На жаль, це єдина річ, яка залишилась у нас, тому що всі речі були в Маріуполі. От. А коли моя рідна людина приїжджала додому, вона дуже любила їздити у Холодний Яр. І для цього він дуже часто вдягав цю вишиванку, тому що Україна для нього достатньо дорога була. І країна, і земля, і всі звичаї наші українські, а Холодний Яр – це місце сили. От. І я дуже рада, що ця річ випадково все ж таки залишилась тут, що вона не перебувала в Маріуполі, от. Тому що енергетику брата і Холодного Яру я навіть відчуваю, коли я її беру в руки. Я сестра, так, я сестра захисника Маріуполя, захисника, який вийшов з Азовсталі. І я живу надією, що він повернеться додому. Всі його рідні, всі його друзі, а нас дуже багато. Всі ми переживаємо за нього. Він для нас усіх дуже цінний, дуже дорогий. І всі ми молимося і чекаємо його вдома. Він пішов добровольцем, він дуже досвідчена в військовій справі людина. І він пішов за покликанням, тому що він розумів, що в Україні потрібні на захист саме такі люди, які досвідчені, які мають і освіту, і потрібні навички. Він сприймав справу як, військову справу, як роботу. І не курив, не пив. Такий справжній воїн, дуже міцний духом. Тому що навіть за всі ці місяці, що він був на Азовсталі, ми від нього бачили лише жарти. Навіть коли вони вже виходили, він написав мені, що у них народився вже останній анекдот: ти не туди здаєшся у полон. Навіть уже при таких обставинах, він і, я так розумію, хлопці, які були поряд, вони теж такі були, більш старалися не роззасмучувати рідних, а підтримувати і жартувати. А коли він написав, що їх будуть виводити, він буде орієнтовно там-то, там-то, і про це маю знати тільки я, то я розплакалася і написала, що я не хочу. Я готова вірити в якесь диво, тільки не так. Бо я розуміла, які для них це ризики. Але він написав, що розумієш, останній день у нас на наших очах поплавило 50 людей. Тобто вже немає іншого вибору. Тому так. Це отак єдиний раз, коли він так може трохи, що до нього зовсім ніякої інформації. Ми постійно моніторимо, на жаль, нам в нашому випадку, на жаль, приходиться моніторити навіть орковські оці всі сайти, тому що важливо мати підтвердження, що саме там твій полонений. І я навіть затрудняюсь сказати, яку кількість годин я потратила на те, щоб передивлятися оці всі жахливі відео з нашими полоненими, щоб побачити рідну людину. Але я не бачила його ніде. Його останнє повідомлення. Я зробила татуювання, воно там трішечки з помилкою, але я його принципово не виправляла. Він мені написав: але вдруг що, я б не хотів з Вальхали дивитися, як ви плачете. Я навіть приїжджаючи до нього на могилу, я тут часто, я ж сама не черкащанка, приїжджу, я намагаюся не плакати, я дала йому обіцянку. Він мені написав теж в останньому повідомленні, що мам, не хвилюйся, у кімнаті, в дитинстві, в темній кімнаті, мені було набагато страшніше. Ви уявляєте, цю силу духу, волі, коли над тобою щосекундно летить, це авіаудари, артилерія, це були вже такі бої вуличні в Маріуполі, що це просто був жах. Але хлопці знали, що це кожна секунда, кожна хвилина в них може бути остання, але при цьому всьому вони виявляли стійкість, почуття гумору не втрачали. І саме більше хвилювалися за нас, за своїх рідних, що в нас відбувається, і хвилювалися, щоб
та погань вся, вона не дійшла сюди до нас, щоб ми були в безпеці. Я мама загиблого бійця полку Азов Коцюконя Олександра з позивним Орс. Мій син загинув 22 березня під час виконання бойового завдання в складі групи розвідки. А вдалося нам лише його поховати 5 серпня тут, в місті Черкаси, на Алеї Героїв. Так як та частина ворожа не ведуть себе гідно навіть по відношенню до загиблих наших дітей. І в нас дуже великий період від того, що ми взнали, що наш син загинув, і до моменту поховання. Мій син – звичайний сільський хлопчина. Народився, і ми самі проживаємо в селі Толипино. Зараз він вже Черкаський це район. Закінчив звичайну сільську школу. Закінчивши школу, вступив до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького на факультет журналістики. На другому курсі перевівся на заочну форму навчання. І так трапилося, що йому принесли повістку, і він пішов служити на строкову службу. Прослуживши деякий період в частині, там відбулося в нього знайомство із представниками, із бійцями полку Азов, і в моєї дитини від того дня загорілися очі, і це стало його мрією. Мам, я хочу туди, я хочу до найкращих, я хочу бути серед кращих. І з 2020 року мій син, мрія його здійснилася, і він з 20-го року був уже бійцем полку Азов. І з початку повномасштабної війни він з побратимами захищав наш український Маріуполь від тієї навали орди, погані, яка прийшла на нашу землю. Ми із представниками і загиблих наших родин, і полонених весь час намагаємося приймати участь в таких акціях, які відбуваються, і такі, як сьогодні. Ми дали обіцянку своїм загиблим дітям, нашим героям, про те, що ми не здамося, ми будемо сталеві, ми називаємо себе сталевими жінками. Ми не маємо права на слабкість, ми не маємо права забути, мовчати. Ми намагаємося в будь-який спосіб, під час акцій, публікаціями, приймаємо участь у всіх заходах, яких можливих, неможливих, кричати на весь світ і говорити про те, щоб не забували. Не забували полегли, не забували про бійців, які зараз знаходяться в цьому жахливому полоні. Докладати всіх зусиль, щоб їх звільнили. Ми в дуже великому борзі перед ними. Вони не рахувалися ні з чим, не жалкували життя, нічого не жалкували. Тому ми повинні докладати максимум зараз, кричати, щоб хлопців звільнили, щоб віддали полеглих родинам, тому що це теж така невимовна біль. Я 5 місяців фактично в цьому жила, чекаючи на дитину, щоб гідно його поховати і віддати йому шану. Тому підтримую всі родини, ми підтримуємо всі родини. І наголошуємо про те, що, будь ласка, не забувайте, ми перед ними в великому борзі. Це фото під час вже повномасштабного вторгнення. Я мама загиблого бійця полку Азов з позивним Адамс, дерев'янка Олександра. Його бойовий шлях почався тут, в місті Черкаси. Мій син пройшов всі ступеньки, скажімо так, до полку Азов, і його підписання контракту, воно виглядало логічно, тому що мій син був в юнацькому корпусі, мій син був в національному корпусі, мій син був в нацдружинах і тоді в полку Азов. Він любив дуже дітей. 3 роки підряд він був виховником і інструктором по самообороні в місті Київ. Повномасштабне вторгнення застало його в полку на контракті саме в місті Маріуполь. Тобто на робочому місці, як хлопці люблять казати, на робочому місці. Він знаходився саме в Маріуполі, дислоцировався саме в Маріуполі, тому він не полишив свої позиції, не пішов нікуди, він загинув
мій син загинувши. Мій син загинувши. Зараз я чекаю на тіло. Я ще чекаю на тіло, тому що, на жаль, тіла вивозять в дуже поганому стані. Російська сторона не виконує жодних конвенцій, нічого зовсім. Навіть повертаючи тіла, вони не поспішають. Мій син загинув 4 місяці тому, навіть трошки більше, це 3 квітня. Потрібно розуміти, розуміння повинно бути, в якому, як вони зберігалися, хлопці, наші хлопці, шана нашим хлопцям, вони всіх загиблих, кого могли, вони завирали і спускали в рефрижератори або в підвали Азовсталі. От. І там зберігали для того, щоб ми могли попрощатися з нашими героями, так як потрібно, щоб ми могли їх поховати. Але, на жаль, коли ті бомби, страшні бомби падали на Азовсталь, багато бункерів, вони є заваленими, і тіла, які там зберігалися, важко доставати, і російська сторона, вона не поспішає з тим, щоб віддати нам тіла. І не поспішає забрати своїх, тому що вони, їхні загиблі їм не нужні. Я, як і мама Арс, маю татуїровку. Це не останні слова, це слова, написані мені 21 лютого перед повномасштабним вторгненням. Він мені написав, що я маю пам'ятати, що він завжди в моїй голові і що це саме найважливіше. Він дійсно саме в моїй голові. Я мала з своїм сином не просто ментальний зв'язок, я мала фізичний зв'язок. Тобто, якщо моя дитина ранилась, я це відчувала на своєму тілі. Я відчула, як моя дитина загинула. Я знала, що мені подзвонить патронатна служба, тому що я це пережила. Це неймовірне відчуття, це відчуття смерті. Він моя єдина дитина. Зараз перші тижні я була в такому стані, як померша людина. Тому що Саша – це половина мого тіла, половина мого серця, половина мого життя. Йому було 24 роки. Він не мав ні сім'ї, він не залишив мені онуків. І зараз за щось зачепитися, триматися, було найважче це було, знайти смисл, знайти для чого. Але він в моїй голові. Та сила волі, та незалежність, яку я йому давала по життю, вона є в мені, тому що це моє. Я дала собі обіцянку, як і йому дала обіцянку. Це був предостанній його дзвінок, коли він мав змогу мені зателефонувати вже з Азовсталі. У нього було одне прохання до мене. Він мені сказав: «Мам, пообіцяй мені, що щоб не сталося, ти не зійдеш з розуму». Тому що він,
Він відчував так же, як і я його, він мене відчував. Я знала, що моя дитина, вона не буде відсиджуватися, що він не буде іти в бій, закривати своїм тілом побратимів, що він буде спасати людей на тих вулицях, в тому Маріуполі, особливо дітей, тому що він любив дітей. Я чекаю всіх його побратимів, ну особливо одного хлопця, тому що він сирота. І я взяла на себе обов'язок дочекатися його, тому що хтось повинен чекати. Моя дитина завжди мені казала, що не може бути дитини без мами. Це для нього було болісно, тому що для нього я була всім. Тому якщо у когось не було мами, це визивало в нього смуток.